Касетними боєприпасами росіяни вдарили по селу у Вовчанській громаді на Харківщині. Поранені 6 людей, 2 медики, 2 водії, керівник Вовчанської військової адміністрації та місцевий житель. Вони саме займалися порятунком людей із прикордонних сіл. Один із постраждалих лікарів у тяжкому стані. А загалом в області цієї доби 18 поранених та 1 загиблих. 2 чоловіків постраждали у Харкові. 2 літніх жінок звернулися до медиків у Чугуєві. У Вовчанській громаді ушпиталили літніх чоловіка та жінку. А неподалік Дергачів вибухівкою, скинутою із дрона, поранено 25-річного тракториста. Житель Куп'янська загинув. 2 людей убили загарбники у Карлівці. Це Донеччина. Російський боєприпас влучив у їхню оселю. Всього ж по області окупанти завдали понад 2000 ударів. 1 людина загинула і 4 поранені у селі Високе на Херсонщині. По ньому ворог вдарив із авіації. Допомога медиків знадобилася і жительці Херсона. На Сумщині поранень зазнала літня жителька міста Дружба. Загалом під вогнем майже 40 населених пунктів області. Потрощено адмінбудівлю та житло. Плани ворога закріпитися у Вовчанську зірвано, повідомляє Генштаб. Росіяни значно знизили активність бойових дій. Бої точаться в північній частині міста. Контратаки українських підрозділів, удари артилерії та безпілотників не дають росіянам закріпитися на захоплених територіях. Проте окупанти беруть у полон цивільних мешканців. Російські військові не дозволяють місцевим евакуйовуватися, людей викрадають та заганяють до підвалів, повідомляє міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Крім того, відомо про перші розстріли цивільних російськими загарбниками. Зокрема, один із мешканців Вовчанська намагався втекти пішки, відмовився виконувати команди. Росіяни його вбили. Загалом ситуація на Харківщині контрольована. Українські воїни завдають окупанту відчутних втрат, але напрямок залишається вкрай складним. Посилюємо наші підрозділи, повідомив Володимир Зеленський після сьогоднішнього засідання ставки у Харкові. Військові підрозділи, зокрема ГУР, які перебувають у Вовчанську, запевняють, місто під контролем українських оборонців. Ми знаходимося в Вовчанську і ми тримаємо позицію та обурюємо з міста. Вовчанськ буде і завжди був українським. Слава Україні! Нова військова допомога від Данії. Копенгаген оголосив про пакет підтримки нашої держави на 750 мільйонів євро. Майже половина цих коштів спрямована на посилення протиповітряної оборони. Зрешти ж профінансують майбутню передачу Україні літаків F-16, протиповітряну оборону, технічне обслуговування артилерійських установок та передачу додаткових артустановок, снарядів і протитанкових мін. У межах цього пакету данський уряд також виділяє додаткові кошти на інвестиції безпосередньо в українську оборонну промисловість. У Копенгагені наголошують, має сенс виробляти зброю там, де її використовують, і тими, хто її використовує.